Коли усі говорять про загрозу з боку Росії і про можливе вторгнення на територію України і Волині, зокрема, ми ж зібрали для вас новини та інтерв'ю, які допоможуть краще розібратися у цій ситуації і не лише в ній. Отож, вітаю усіх глядачів 12-го каналу, мене звати Ірина Кудря, і ви дивитеся проект на тижні. Отож, сьогодні не пропустіть про таке. На випадок війни, як працюватимуть сирени у місті? Чому ковід серед дітей зашкалює? Чи готова Волинь до оборони? Інтерв'ю з експертом. Як шлагбауми та обмежувачі біля будинків можуть вплинути на порятунок життя? А розпочинаємо із ситуації із ковідом. У помаранчевій зоні епіднебезпека нині перебуває 10 областей, решта на жовтому рівні. Хоча вже у п'ятницю міністр охорони здоров'я заявляє, найвищий ризик переходу до червоного рівня мають Закарпатська, наша Волинська, Чернівецька, Львівська, Вінницька та Сумська області, які вже можуть почервоніти. Усе тому, що в Україні показники хворих на ковід зашкалюють. Коронавірус діагностують у понад 32 тисяч людей щодня, що є новим рекордом для всієї держави. Уявіть собі, минулий рекордний показник був аж 3 листопада. Омікрон цього тижня виявили і в Луцьку, але є й інші невтішні дані. Багато позитивних тестів серед дітей від народження і до пізнього віку. Цього тижня саме через цю ситуацію школи від 5 по 11 клас переходять на дистанційне навчання. Яка ж ситуація в дитячих лікарнях? Чи достатньо ліжок для госпіталізації дітей? Ми поїхали перевіряти, щоб показати вам. Свята минули, як бачимо, хлопці забирають останні гірлянди та іграшки із ялинок. Ну і як наслідок після свят і скупчень людей маємо черговий приріст коронавірусу. Що найцікавіше, 12% серед усіх діагностованих позитивних ПЛР-тестів належать саме дітям. Чому омікрон, як новий штам коронавірусу, вражає саме дитяче населення? Що потрібно вам, батькам, украй бути обережними, аби не пропустити перші прояви коронавірусу і не потрапити на лікарняне ліжко? Ми вирішили перевірити, скільки загалом є лікарняних дитячих ліжок, якщо раптом ви потрапите із ковідом до лікарні? Ну і чи зможе наша область забезпечити цим усіх хворих? Про це розкажемо далі. Максим уже понад тиждень не в школі, лікується в обласній дитячій лікарні. Під час звернення сюди із гострим апендицитом у хлопчика виявили ще й ковід. Тут зробили екстрені, ні в нього, ні в мене не обнаружили. А в суботу зробили ПЛР. І в мене негативний, а в нього позитивний. Зараз нічого в нас нема, ніяких симптомів нема. Я навіть, якби тако, то я б і не знала, якби не той ПЛР. Бабуся Максима каже, ймовірніше, ковід хлопець підхопив від матері, адже першою саме вона отримала позитивний результат тесту. На щастя, стан хлопчика стабільний. Як ти себе почуваєш? Нормально. А що в тебе є? Який от стан? Що тебе болить? Ну, живіт. Правому боці. Щодня 3-4 рази сюди приходить медсестра Олена, аби робити усі маніпуляції у закритому боксі з додатковим виходом на вулицю, є кухня, душова і санвузол. Ми зараз перебуваємо у боксі, де ми лікуємо дітей з позитивними тестами на ковід. Скільки є таких боксів у лікарні? Ну, взагалі на нашому відділенні є таких 4 бокси. Зараз, в принципі, в нас є, ми можемо розгорнути 10, якщо треба, то і більше, там 12 ліжок. Поки що от у нас є 10 ліжок і практично вони на сьогодні всі нас зайняті. Про ріст хворих на коронавірус дітей почали говорити ще минулого тижня. Міністр охорони здоров'я Віктор Ляшко наголосив, що ймовірно саме штам омікрон вражає дитяче населення. Навіть весь персонал зараз зауважив, що ситуація з ковідом у дітей стала набагато напруженіше, якщо ми можемо порівняти там, скажімо, там декілька місяців ще тому. Серед усіх госпіталізованих на коронавірус діти становлять від 19 до 16%. Медики кажуть, важче лікувати тих, хто має супутні хвороби – онко і цукровий діабет. Але ще більше варто боятися наслідків коронавірусу. Є таке ускладнення коронавірусної хвороби, коли у діток уражаються одразу кілька систем одночасно. Тобто запалення відбувається в кількох системах організму. Наприклад, серце і шлунково-кишковий тракт. Так? Це, ну, найчастіше такі, якби, органи-мішені.
Загалом в обласній дитячій лікарні за нагальною потребою можуть розгорнути ще 10 додаткових ліжок, аби лікувати хворих на ковід і супутні хвороби. Яка ж ситуація в обласній інфекційній лікарні, де є спеціальне дитяче відділення? Тут станом на середину тижня жодного вільного ліжка. Кількість хворих збільшилась якраз за останній тиждень. Це 5-7 днів. У випадку спалаху коронавірусу серед дітей саме цей заклад візьме на себе найбільше навантаження, якщо йдеться про лікування в стаціонарі. На сьогоднішній день в нас лежить 81 дитина по лікарні. Для коронавірусної хвороби відведено 2 відділення по 40 ліжок, тобто ми маємо 80 ліжок для коронавірусної інфекції. Ну, крім того, є ще одне відділення, де ми госпіталізуємо тих дітей, в яких не підтвердилась коронавірусна інфекція. Серед кисневозалежних лише один пацієнт. За словами головного лікаря, зазвичай діти не потребують кисневої терапії, хоча усі ліжкомісця мають доступ до кисневих точок. За весь період пандемії лише 10 дітям одягали кисневі маски. Але щоб не дійти до такого стану, варто не пропустити перші прояви дитячого ковіду і розпочати правильне лікування. Хвороба починається з підвищеної температури, навіть високої температури, 39 і вище, яка тримається кілька днів. Одночасно появляються катаральні явища зі сторони верхніх дихальних шляхів, ларингіт, кашель, бувають обструкції. У них появляються блювоти, проноси. І от в одному з відділень якраз такі діти лежать. Отож, прямуємо до міської дитячої поліклініки. Щодо приросту хворих на коронавірус, тут уже відчули усі медики. Щодня із 8 години до 12, тут на першому поверсі, якщо зайти до входу і повернути праворуч, можна здати ПЛР-тест на коронавірус, а також швидкий тест. Це стосується тих дітей, які вже мають перші симптоми і прояви. Наскільки усе роблять оперативно, швидко, ну і зрештою, які результати? Дивіться далі. Маленька Злата разом із татом прийшла на обстеження. Їй робитимуть експрес-тест. Батько Злати каже, у дівчинки був кашель і нежить. Трошки в носі, трошки, чуть-чуть. І ще вдовго ніздрю, чуть-чуть. Так лагідно тобі. Отако. О, молодець. Чекаємо 5 хвилин і тест на ковід позитивний. На сьогоднішній день ПЛРів було 122, і швидких теж, напевно, буде, ще не підбивали, ще працюють дівчата, більше до 100 теж. Вчора було 99 ПЛРів, 115 швидких тестів, з них 34 було позитивних швидких тестів. У нас також пішло збільшення випадків ковіду серед дітей, і якщо, наприклад, ми мали там 10, 12, 15 ПЛРів, з яких 1-2 був позитивний. За минулий день, не можу вам сказати, за позаминулий день, з 71-го тільки 19 негативних. Оксана Ліщинська показує, де і як приймають і оглядають дітей із явними ознаками грипу чи ковіду в поліклініці. Це є ізолятор, який предназначений для огляду хворих та встановлення діагнозу. Тут може спуститись будь-який лікар-педіатр, одягнутись відповідно в костюм, шапочка, екран, бахіли. В цьому кабінеті нас проходить закон ПЛР-тестів. Усі тестування для дітей тут безкоштовні. Їх роблять із 8 до 12 години ранку. Однак лікарі просять не наражати здорових дітей на небезпеку і спершу телефонувати сімейному лікарю. Ми також бачимо, що є якийсь вірус, який став більше тропний, тобто чуттєвий до дитячого організму, хоча ми не маємо важких перебігів. Тому така кількість навантаження, така кількість візитів дає нам підвищене навантаження. Якщо лікарям велике навантаження через ковід, школи на 2 тижні залишаються без гамору дітей. Від 26 січня учні 5-11 класів перейшли на дистанційне навчання. Зараз фіксуємо такі досить такі невтішні статистику, що власне відсутніх понад 20% здобувачів освіти в закладах освіти. Є такі школи, де в класах по 10-12 учнів є на сьогоднішній день, перебувають на заняттях. Відповідно, в повідомленні батьків діти хворіють, ГРВІ, грип, власне. Ну і відслідковуємо також і те, що зростає кількість хворих на ковід. За таким же принципом уже працюють у школах Львова, Івано-Франківська, Тернополя, Чернівців. Звичайно, треба контакти, роз'єднати контакти. Якщо ми будемо і далі тримати контактних, і це буде подальше зараження і подальше розповсюдження інфекції. Є певний період, відповідно, інкубаційний, то є рекомендації щодо того, що власне буде видно по ситуації. Якраз на 6 лютого будемо бачити, чи буде спад, чи буде приріст, тоді будемо приймати рішення додатково. Лікарі в один голос кажуть, діти заразилися ковідом після або під час новорічно-різдвяних свят. Тож в період активного поширення нового штаму омікрон закликають обмежувати
обмежити перебування у масових місцях, ретельно мити руки, здорово харчуватися і негайно реагувати, якщо є перші прояви недуги у ваших дітей. Ірина Кудря, В'ячеслав Білов, Дмитро Сердюк, 12 канал. Признаки омікрону у дорослих – саме такі, як і в дітей. Це прояви кишково-шлункової інфекції, інтоксикація, висока температура, кашель та слабкість. Проявляє себе штам швидко – за 72 години. На тижні мої колеги вже побачили довжелезні черги за ПЛР-аналізом і невтішну статистику. І якщо поки цих підтверджених аналізів з омікроном лише 3 на всю область, це лише 0,01% від усіх зразків. І це означає, що вірус давно серед нас. Кілометрові черги до ПЛР-тестування, помаранчева зона і дистанційне навчання. Волинь вкотре атакує коронавірус. Більше того, в області вже офіційно зареєстрували новий штам ковіду – омікрон. Ним захворіли 3 волинян. Омікрон має більш заразність. І часом потікає легше, але дуже багато бувають ускладнень. До слова, інформація про те, що на Волині вже є омікрон, прийшла від Київської лабораторії. Так як на Волині таких досліджень не роблять, а на аналізи в столичній лабораторії йде чимало часу, можна припустити, що інфікованих омікроном волинян значно більше, ніж офіційно зареєстрованих. Та попри новий штам ковіду, в області ще поки домінує старий – дельта. Лише за добу понад 500 волинян отримали позитивні ПЛР-тести. Ми відмічаємо значне зростання кількості хворих дітей. За вчорашній день виявлено нових хворих дітей – 120. Заступниця голови Волинської ОДА каже, захистити свою дитину від ковіду не те, що можна, це треба зробити. В області діють дитячі пункти вакцинації, де щеплюють неповнолітніх віком від 12 до 17 років. До слова, це можна зробити у вівторок та четвер у поліклініці на Чорновола в Луцьку. Спрощена процедура щеплення. Якщо раніше вимагалося повний календар щеплень, щоб дитина пройшла, то на даний час це упростили. Єдине, що треба звернутися батькам за консультацією до сімейного лікаря, записатися і провести щеплення. Зазначимо, що від сьогодні усі школи Луцької громади пішли на дистанційне навчання. Онлайн навчатимуться учні 5-11 класів. Початкова школа працюватиме ж без змін, тобто в очному форматі. Будемо тримати ситуацію на пульсі, будемо реагувати. Якщо не буде необхідність реагувати по перших четвертокласнику, так само будемо рекомендувати керівникам розглянути це питання. Щодо закладів дошкільної освіти, такої нагальної необхідності немає. Через хворих на ковід вчителів та учнів поступово закривають на дистанційку і школи в інших містах області. На онлайн-навчанні нині перебуває близько 20 навчальних закладів. Тривожно і у медзакладах. Через стрімке поширення коронавірусу у лікарнях області почали облаштовувати нові ліжко-місця із кисне. Адже, за прогнозами експертів, у лютому ковід може покласти на стаціонар сотні волинян. За попередній тиждень введено 88 ліжок централізованого кисню. Цього тижня буде також десь більше 50 ліжок централізованого кисню введено ще додатково. За словами Людмили Тимощук, нині в тяжкому стані 57 інфікованих ковідом волинян. Частина з них не можуть самостійно дихати, а відтак підключені до ШВЛ. Медики наголошують, запобігти важкому перебігу хвороби можна. Достатньо вакцинуватися і не забувати про елементарне – носити маску та дотримуватися дистанції. Анастасія Качина, 12 канал. Життя штаму омікрон на шкірі людини приблизно 16,5 годин. Саме такі дослідження оприлюднює видання Reuters. Якщо ж ми беремо звичайний спиртовмісний розчин, ми знищуємо вірус на наших долонях за 15 секунд. Але якщо цей вірус ми якось таки поборемо за цих же 15 секунд, стерти ситуацію, яка як домоклів меч над усіма нами, ми не зможемо. Йдеться про війну на Сході і загрозу для всієї України. Як на випадок військових дій будуть працювати системи оповіщення? Чи будуть лунати дзвони у церквах і сирени? Намагалася розібратися у цій ситуації моя колега Ангеліна Гущина. Саме за допомогою дзвону у давнину людей сповіщали про небезпеку. Щоправда, сигнал про тривогу був особливий і кардинально відрізнявся від щоденного церковного передзвону. Священики розповідають, колись церкви завжди будували у центрі села. Адже саме через дзвіницю завжди сповіщали, коли треба було зібрати, до прикладу, народне віче, чи коли скликали люд на богослужіння, або ж коли наближалася небезпека. Є окремо виражений дзвін, він називається набат. Це однорідний дзвін, найбільший дзвін, коли люди чули, що
Це не просто якийсь святковий передзвін, а б'є один найтяжчий дзвін. І це означало, що навколо них якась небезпека. У цій дзвіниці найбільший дзвін – 360 кілограмів. Втім, для набату використовували дзвони вагою у кілька тонн, аби тривожний сигнал почули якомога більше населених пунктів. А от у часи Козаччини про небезпеку сповіщали вогнем та димом. Були такі вежі збудовані дерев'яні, на яких клали суху солому і мокру солому, так, щоб було видно здалека дим. У часи Другої світової війни люди вже мали радіо і про всі основні події дізнавалися саме звідти. Коли ж частоти не доходили, на сполох била сирена. Використовувалися сирени і написи були, що бомбосховище там, бомбосховище стільки-то метрів. Далі написи були на стінах, що ця сторона безпечна під час авіанальоту, а ця сторона небезпечна. Від закінчення Другої світової війни минуле десятиліття, а Україна знову опинилася у центрі збройного протистояння. Нині ситуація на кордоні з Росією неабияк напружена, тож більшість жителів країни хочуть знати, як же їм сповіщатимуть про небезпеку. Волинські посадовці розповідають, в області система оповіщення застаріла, втім працює і регулярно перевіряється. Ціла вибудована система оповіщення, яка йде від обласного рівня на районний і до територіальних громад. 16 встановлено в територіальних громадах нових систем, через які проходять сигнали, і в 4 райдержадміністраціях або 4 районах. Крім того, це встановлено на філії суспільного телебачення, блок, який приймає ці і дає потім в ефір, і на радіо Луцьк. Тож відповідні повідомлення будуть на радіо та телебаченні. Технічні можливості сучасного світу дозволять зробити смс-розсилку громадянам. Мобільний зв'язок працюватиме. В разі крайньої небезпеки вмикатимуть електросирени. Вони лунатимуть через спеціальні сповіщувачі. Фахівці нагадують, почувши сирену, слід увімкнути радіо або телевізор, прослухати повідомлення та діяти за інструкцією. За необхідності допомогти близьким чи сусідам. Будуть задіяні найпростіше від музичних якихось колонок, які будуть виставлені і будуть оповіщення робити населення. Для сповіщення волинян про небезпеку будуть використовувати всі можливі диспетчерські служби, як то залізниць чи автовокзалів. Лунатимуть повідомлення і в місцях масового скупчення людей, на ринках та зупинках. За потреби техніку зі сповіщувачами можуть надати і спецслужби. Ми маємо можливість розвернути пересувний пункт управління з відповідними палатками, вузлом зв'язку, який забезпечує з будь-якої точки області зв'язок по всіх каналах, в тому числі через супутник. Втім, місцеві урядники не приховують, що система оповіщення на Волині потребує значної модернізації. Аби обладнати усе відповідно до сучасних стандартів, треба майже 2 мільйони гривень. Їх просять виділити з бюджету області, аби цьогоріч довести все до ладу. Очільник Волинської облдержадміністрації пообіцяв найближчим часом розглянути це питання. Ангеліна Гущина, Василь Мерещук, 12 канал. Отож, саме щойно ви бачили матеріал від моєї колеги, яка розповідала про систему оповіщення. Ну і зрештою, те питання, яке стосується сьогодні кожного. А чи варто нам взагалі боятися? Ну і до чого готуватися волинянам? Адже кордони з тої ж самої Білорусі у нас дуже близько. Про це не тільки маємо нагоду розпитати у людини, яка має безпосередню освіту військового, ну і яка не один рік працює в органах влади. Це Григорій Постовіт, він заступник голови обласної ради. Пане Григорію, вітання вам. Доброго дня. Ви знаєте, не дарма сказала, що ви маєте військову освіту, оскільки з 70-х років якраз закінчували те, що стосується всієї військової техніки і всіх кадрових військових, і те, як поводитися в різних ситуаціях, навіть на випадок такої настороженої ситуації, яку маємо нині. Взагалі, от що відчуваєте ви, як кадровий військовий, як людина, яка була і головою облдержадміністрації, не один рік у владі міста і області, зокрема? Ну, давайте говорити. Я сьогодні не можу говорити виключно як військовий, тому що я довгий період після служби в Збройних силах працюю в органах місцевого самоврядування, в органах державної влади, в політичних, як політик вже можу говорити. Знаєте, в мені перемішується політик і військовий. Що я можу сказати по цій ситуації? Так, ситуація непроста. Давайте будемо відвертими. Ситуація загрозлива, але сказати, наскільки вона загрозлива для України і чим вона може завершитись, сьогодні не зможе жодна людина. Є, наприклад, загроза війни? Є.
І як військова людина я скажу, що перекидання такої великої кількості техніки, воно просто так не проводиться. Перекидання такої великої кількості особового складу. Мало того, соціальні мережі російські говорять про те, і це пише Радіо Свобода, їхнє видання, вони говорять про те, що особовий склад, так, біля кордону сьогодні називається цифра 100 тисяч військовослужбовців, і ця цифра явно недостатня для того, щоб воювати з Україною. Але в той же час багато хто говорить, що є військовослужбовці, які знаходяться в Москві. Сьогодні їх перекинули з далекого сходу, вони базуються в Москві, вони базуються в інших містах. І вони це не приховують, оце найдивніше, як для військової людини. Вони це не приховують. І ми знаємо, що сьогодні перекинути 100, 200, 300 тисяч чоловік, наприклад, від Москви до кордону України не є проблемою. Для цього є потяги, для цього є автобуси, для цього є інші транспортні засоби. І перекинути їх для того, щоб вони повністю доукомплектували штат тих військових частин, які, техніка яких розташована біля кордону України, не є проблемою. Інша справа, що війни так не починаються. Війни починаються приховано. Якщо ж робиться публічна демонстрація, то не приховується, техніка перевозиться в день, а не в нічний час. Це іде вже, знаєте, десь демонстрація загрози. А можливо, це і не є загроза. Страшилка? Може і страшилка. Тому ми повинні до цього ставитися перше. Кожна держава повинна думати про свою безпеку. На останній нараді я сказав, що безпеки багато не буває. Чим більше ми готові до війни, як колись казали, хочеш миру, готуйся до війни. Хочеш захистити себе, покажи, що ти сильний. Б'ють слабких. Ми сьогодні держава, яка показала, що ми не просто вміємо захищатися, ми вміємо воювати. У нас вже є достатня кількість військовослужбовців, які мають досвід участі в бойових діях, які мають бойовий досвід, які знають, що потрібно робити і як робити. І це не строковики, а просто кадрові військові. Кадрові військові. Це на сьогоднішній день будемо говорити не лише про кадрові військові, а і тих людей, яких ми називаємо учасники бойових дій, добровольці, учасники бойових дій, які знаходяться в сьогодні в народному, працюють в народному господарстві, знаходяться, вони сьогодні цивільні, але вони мають уже досвід, і якщо потрібно буде, вони, цей досвід може бути застосований. Мало того, ми побачили в 2014 році, що ті хлопці, які не мали жодного досвіду бойових дій, почали воювати, і буквально через найкоротші терміни вони почали воювати професійно, сміливо, мужньо. Тому, коли ми говоримо про сьогоднішню ситуацію, загроза існує, існує. І ця загроза пов'язана з тою величезною кількістю військової техніки, яка зосереджена навколо України. Сьогодні ця загроза пов'язана з тою риторикою керівництва Росії, які ведуть неоднозначно, і вони, да, Путін нічого не говорить про можливу війну з Росією. Лавров говорить, що це не так. Війну з Україною. Війну з Україною, так, так, так. Ну, я мав на увазі, що Путін як президент Росії, він не говорить, що Росія готується до війни. Відкритого, отак, знаєте, меседжем таким. Так, так, так. Він взагалі мовчить, ми фактично його оцінки цієї ситуації не чуємо. Ми чуємо Лаврова для західних країн, для інших країн заяви, що це все не відповідає дійсності. Козака, згадаємо, на останній ситуації в нормандському форматі. Козак, бачите, вони, кожен з них виконує свою функцію. Вони говорять рівно те, що вони мають сказати. Що за цими словами стоїть, ми на сьогоднішній день не можемо сказати. Стоїть бажання вторгнутися в Україну, чи стоїть бажання вирішити якісь інші завдання? От, перше, вторгнення в Україну, знову ж, коли ми говоримо про вторгнення в Україну, можливе вторгнення в Україну, воно може бути, може не бути. Давайте скажемо так, які є інформація, аргументи, факти, які говорять, що цього вторгнення не буде? Або багато людей говорять, що можливо вторгнення не буде. Можливо, це просто іде фейк, іде блеф, іде залякування. Гібридна холодна війна, як це вже називають усі. Хоча вона в нас триває з 14-го гібридна, року. Гібридна війна, тут по-різному можна трактувати. Гібридна війна – це коли Росія веде війну під виглядом ДНР, ЛНР. От, і гібридною війною, наприклад, в історії Радянського Союзу була іспанська війна, коли радянські війська воювали в Іспанії, але всі знали, що воювали, але навіть фільми після того показували, що чоловік приїжджає з війни,
От дружина його зустрічає, каже, де ти був рік? Той каже, я був відряджені. От, і він роздягається, в нього поранення, і вона каже, а, то ти був там. Він каже, ну ти, я не можу про це говорити. І на тому все закінчується. От так, така була війна в Іспанії, що навіть після цієї війни, через 20 років, знімали фільми, і ніхто про це, якби Росії там не було, Радянського Союзу, їх там нет. Оце їх там нет, це було типово для Радянського Союзу, і сьогодні ми бачимо, це стало нормою для сьогоднішньої Росії. Але я от хочу повернутися, якраз ви знаєте, Україна готується і весь світ готується допомагати Україні. Дивіться, цей тиждень, фактично, про який ми сьогодні будемо говорити в підсумках, розпочинається понеділок з того, що ми отримаємо допомогу від Америки. Ми отримали попередню допомогу від Британії. Ми знаємо, що буде допомога військово-морських сил, знову ж таки, від багатьох тих, хто сьогодні з миру по нитці хоче скинутися. Це Туреччина, це навіть німецькі каски, це знову ж таки безпілотники і все решта. Українська армія, наскільки стала потужні і сильнішою, щоб дати відсіч тим 100 тисячам військ, які сьогодні є на кордоні. Як ви думаєте тут? Бо ви точно по військовій своїй такій логіці мусите оцінювати, наскільки ми стали зубатіші. Ну, бачите, оцінити, наскільки ми стали зубатіші сьогодні складно. Так, наша українська армія визнається одною із найбільш боєздатних, але все це відносно. Ми повинні розуміти відносно. Найголовніше – це дух. Дух солдата, його професійна підготовка, вміння, його готовність захищати свою країну. Ми бачили дух чеченців. Чи коли Росія застосувала всю свою потужну військову потугу проти невеличкої Чечні, по кількості населення це десь як Смоленська область для них. І Чечня відстояла свою незалежність. Чечени воювали так, що вони просто росіяни, цілі батальйони воювали проти 3-4 чоловік. І ми побачили цей героїзм, це все. От саме такий героїзм проявили і наші хлопці, які воювали на Донбасі і воюють сьогодні, які мають досвід, і це зупинило війну. І коли ми сьогодні говоримо, що нам допоможе, ну, перш за все, я хотів би завершити свою думку. За іспанську війну згадаєте, гаразд. Ні, не за іспанську. Я хочу сказати, що, бачите, дивлячись, які завдання, от як ми оцінюємо те, що є, що відбулося? Що це дало, наприклад, Путіну, оця ситуація? А дало те, що Путін, з яким ніхто не хотів спілкуватися в світі, він же ж їх обрали з великої вісімки, його обрали з великої двадцятки, його ніде, він став нерукопожатним, йому ніхто не подавав руку після того, як він вторгнувся в Україну, сьогодні він став номером один світової політики. Про нього з ним говорять, його думкою цікавляться, позицією Росії цікавляться. Да, це позиція, ну, скажімо, неадекватної людини, як неадекватного керівника, як от десь от людина є, яка всім загрожує. Агресор. Але з ним спілкуються сьогодні. З ним ведуть переговори. Він став в центрі світових подій. Він хотів цього, і він це отримав. Він цим, ну, в мене таке враження складається, він цим ще й насолоджується. Що Росія в епіцентрі всіх подій. Росія стала з спостерігача і лузера світової політики, вона перетворилася в центрового. В центрового учасника всіх переговорів, які сьогодні навколо Росії сьогодні крутиться вся світова політика, і він цього добився. Це було його завдання, напевно, хотів зробити собі такий подарунок до 70-річчя, який він буде святкувати в цьому році. Америка в цій позиції спостерігач над Росією чи опонент їй? Бачите, от політика, цього агресора. Політика настільки складна річ, Америка – опонент, але Америка паралельно вирішує свої завдання. Америка б ніколи б не вела, і НАТО ніколи б не ввів стільки військ, хоча там мова йде про тисячі, не 2-3 тисячі, 4 тисячі військових. Але вони сьогодні посилили на Сході свої можливості, і вони вводять війська, підсилюють Прибалтику, прибалтійські держави, Польщу. Якби не було цієї ситуації, вони б цього не змогли зробити, тому що не було підстав. Сьогодні є необхідність посилити своє збройне угрупування, вирішуючи в зв'язку з такими діями Росії, Росія їм дозволила це зробити своїми агресивними діями, своїми агресивними заявами. І, звичайно, вони це роблять. Вони сьогодні підтримують Україну. Ну, давай, да, ми не член НАТО, і ми не є, скажімо так, їх, але ми країною, яку вони мають захищати, відповідно до законів про меморандум, який ми підписали, сьогодні вже ніхто не згадує. Тобто в цьому світі можна закони не виконувати, якщо треба десь чимось ризикувати.
І Америка відверто заявила, да, ми не будемо, надто часто заявляє, що ми не будемо брати участь в бойових діях на території України. І от, як політик, я знаю, якщо дуже часто говорять, будуть робити потім, можливо, навіть навпаки. Вони заявляли, вони не заявляли, що вони будуть воювати в Афганістані, але вони там воювали. Вони не заявляли, що вони будуть воювати в Іраку, але вони там воювали. І ми повинні розуміти, що, ну, дай Боже, щоб цієї війни не було. Але те, що вони заявляють, в той же час, десь вони висловлюють свою позицію, але в той же час ми бачимо, що іде сьогодні озброєння. Озброєння Сполучених Штатів. От, і в них є аргументація, чому Росія виводить свої війська на кордони з Україною. І вони нам надають зброю, вони надають. Велика Британія зайняла активну позицію, тому що Борис Джонсон, сьогоднішній прем'єр-міністр Великої Британії, це послідовник Черчилля, Уінстона Черчилля. Він про нього написав книжку, він його багато в чому, його бере за собі за зразок, і він діє так, як діяв Черчилль. Це твереза політика, політика здорового глузду. І без страху. Він заявляє пропозицію до України без страху. Да. Правильно? Те, тобто, що не робить Німеччина. Я про неї потім згадаю. Німеччина – це окрема історія, але ми повинні розуміти, що сьогодні кожна країна повинна визначитись і зайняти певну позицію. І всі розуміють, питання в чому? Питання, недаремно Блінкен сказав, ну, питання стоїть не в Україні. Питання стоїть в майбутньому всього світу. Тому що сьогодні, так як в свій час Черчилль сказав, що ми повинні розуміти, ви, коли приїхали після Мюнхенського зговору, приїхав прем'єр-міністр Англії, приїхав, сказав, я вам привіз мир, Черчилль сказав, ви нам привезли ганьбу, і ви привезли війну, а не мир. Ви тепер ви йому розв'язали руки, і він не зупиниться. І от сьогодні всі розуміють, що якщо Путін... Йому розв'язати руки? Да, що ми розуміли, Путін сьогодні заявляє, що Росія – це імперія. Що таке імперія? Імперія – це політичний вампір. І вампір, який скуштував імперії, для того, щоб жити, потрібно розширюватись. Імперія – це екстенсивне розширювання, агресивне розширювання. І історія Росії показує, що ця імперія формувалася, захоплюючи нові території. І сьогодні Путін заявив, ми імперія. Раз імперія, значить ви живете духом імперії. А дух імперії – це дух вампіризму, територіального вампіризму. Їм потрібні нові території. Вони лізуть, захоплюють, вони чіпляються, вони десь оцей дух їх розширює. І всі розуміють, якщо їх не зупинити до України, то вони війдуть в Україну. Ну, якщо вже вони війдуть в Україну, вони не зупиняться. І Прибалтика, і Польща – це їхні наступні жертви. Мало того, Путін сьогодні з бравадою заявив. 97 рік, майже 97 року. А це Прибалтика, яка після 97 року. Це Польща, це Чехія, Словаччина, Угорщина, Болгарія, Румунія. Країни, які війшли в НАТО, вони війшли після 97 року. Вони сказали, це наше. Зони впливу. Це наші території, це наші зони впливу. І сьогодні... Повернути статус до того періоду, до 97-го року. Тому нам сьогодні і дають зброю. Можна говорити, наприклад, що от Росія каже, от вони провокують, ми будемо, почнемо давати зброю. Зараз там Васильєв, такий депутат Державної Думи, зробив заяву, давайте ми зараз завалимо ДНР, ЛНР зброєю. І я собі хочу сказати, стоп, ви що, весь світ ідіотами вважаєте? Всі ж знають, що там, а чия там зброя? Там ваша зброя. Там ваша російська зброя. Вони ДНР, ЛНР і так воюють. Тому, звичайно, для всіх ми повинні розуміти, яка зброя. Зброя є різна. Те, що нам дають джавеліни, це захисна зброя. Це зброя, щоб, от якби нам давали танки, танки – це зброя наступу. А от джавеліни – це зброя оборони, протитанкова. Це зброя оборони, чи англійці постачають протитанкові установки. ПЗРК ті самі, знову ж. Ті самі ПЗРК, що вони стінгери хочуть, це для того, щоб зупинити авіацію. Це зброя захисту. Це, знаєте, якби колись в лицарські часи, скаже, у вас що, новий щит, і цей щит такий міцний став, що ми його не зможемо пробити, ви нам складаєте агресію. А чого ж це агресія? Це захист. Ми будуємо замок в Луцьку, то це агресія проти Росії. Чому? Бо там, наприклад, ви будуєте замок, о, це нам небезпечно, це ми тепер починаємо вас боятися. Питання в чому? Це зброя, з якої не наступають, це зброя, з якої обороняються. І нам надають
оборонну зброю. Але ви знаєте, що саме цікаво, цей тиждень, коли ми отримали зброю, кордони Білорусі підсилили винищувачами, йдеться про Су-35С. Тобто я так розумію, коли ми навіть сказали про цей ПЗРК, то він може діяти фактично і на ці винищувачі, чи навпаки? Вони можуть діяти на нашій території, бо 90 кілометрів до Білорусі трішки страшнувато. Ну, щоб ми розуміли, стріла 2М, радянський ПЗРК, це той же самий Стінгер. Стінгер ви застосовували в Афганістані. Стінгери, вони ефективні, але сьогодні є зброя і є протизброя. Є стінгери і є в авіації засоби, які дозволяють відводити ці стінгери, тому що стінгери йдуть шляхом наведення на теплоносії. Їх можуть магнієві ці відстрілюють, магнієві такі шашки, вони їх відводять в сторону. Звичайно, десь, але стінгер все одно складає небезпеку для авіації, для авіаційних цілей. І для цього ж винищувача. І для цього ж в тому числі винищувача, хоча це не так, щоб от коли не, якби не було цих магнієвих, да, запустив стінгер і він збив. Сьогодні цього немає. Але разом з тим стінгери збивали літаки, якщо в них складалася відповідна ситуація. Я хочу сказати, що в Афганістані це була небезпека для нашої авіації, для вертольотів, для літаків, і це все враховувалось. Тому в даному випадку ми не повинні перебільшувати можливості цієї зброї, але в той же час її і применшують, навіть символізм. Нам сьогодні поставили таку зброю, завтра прийдуть інші. Може бути інша зброя, і давайте говорити. Коли сьогодні американці кажуть, ми не будемо воювати на території України, давайте, не дай Боже, ми уявимо ситуацію, що Росія ввела свої війська. Давайте, що складає небезпеку для Заходу? Наші... Це на всіх кордонах, про які йдеться, ви сказали? Я чи так скажу. Умовно? Умовно. Це умовно. Тому що говорити сьогодні, як війна, вона різна може бути. Але я хочу сказати ще один момент, про який сьогодні всі мовчать. Давайте говорити. Ось є Рівненська атомна, недалеко є Хмельницька атомна. Ми бачили, як Чорнобиль вибухнув, то першим ми сказали про збільшення радіації в Швеції, в сторону якої... Там, де олені постраждали. Де був вітер. І ми постраждали не тільки шведські олені, а й все радянське населення по напрямку руху цієї радіоактивної хмари. І нам а Білорусь, про це, так. І Білорусь. І я служив під Ленінградом. І в нас тоді заборонили проводити радіоактивну, щоденна розвідка радіоактивна. Нас опечатали всі прилади, які проводили радіаційну розвідку. Тому що ми чекали, ми повинні були знати, що робиться з того боку, з боку, скажімо, території ймовірного противника. Але тут вийшло, що в себе нас опечатали, і ніхто не вів ніякої розвідки досить таки довгий період. То як ви думаєте, то це може бути нам певним таким сигналом подумати про оборону цих комплексів зараз, що йдеться атомних електростанцій? Ні, так тут чи... питання в іншому, що не всі мовчать чомусь. А є, крім є атомних електростанцій, є хімічні виробництва, які так само небезпечні для Європи в разі війни. Вони стають зоною ризику. І а хто дасть гарантії, що коли виникне як мінімальна небезпека над цими ядерними, ну, атомними електростанціями, хімічними заводами, що їх країни НАТО не візьмуть під свій контроль і під свій захист, щоб захистити їх, створити певну таку шапку, щоб вони не постраждали, інакше це буде небезпека для європейських країн. Тому ми повинні розуміти, що на сьогоднішній день все залежить від нас, від того, як ми готуємося до оборони, від того, який наш дух, від того, як ми на це все дивимося. Які настрої в глядачів. Які настрої, в тому числі, в наших волинян. І саме це може, в першу чергу, це ми навіть не уявляємо, як це впливає на нашого потенційного ворога. Яка це зброя, теж, і яка правда? Це неймовірна зброя, дух. Дух наших, патріотичний дух українців, які готові захищати. І цей дух проявлявся наших козаків. Цей дух проявлявся в січових стрільців, цей дух проявлявся в українській повстанській армії. Сьогодні ми згадуємо про... Крути, знову ж таки. Про крути. Да, наші студенти, фактично без зброї, протистояли регулярним військам. Сьогодні нашим студентам не треба без зброї протистояти. Сьогодні є регулярна армія, сьогодні є маса людей, які воювали, сьогодні є маса людей, маса молодих хлопців, які готові воювати. І готові воювати не без зброї, а зі зброєю, знаючи, вміючи і розуміючи, що вони роблять і для чого. І не лише молодих хлопців.
Дякую вам, пане Григорію. Нагадаю, Григорій Пустовіт, заступник голови обласної ради, був гостем нашого ефіру. Пообіцяйте інформувати далі, раптом будуть новини з Київського Майдану. Дякую вам. Дякую. Будемо спілкуватися. Дякую вам. І хочу сказати, на продовження події були і під парламентом цього тижня такі трішки неспокійні. Ви чули в нашому інтерв'ю, що ФОПи теж, як то кажуть, б'ють і стукають в усі двері, аби їм відмінили ці касові апарати, про які ми вже говорили від 1 січня. Яка ситуація сьогодні була саме там, під стінами і під куполом? Дивимося далі. Каву для мене і кожен напій, який готуватиме бариста Олексій, тепер розраховуватиме через ось такий касовий апарат із програмним реєстратором. Встановив його ще у минулому році, адже з 2022-го це є обов'язковим в роботі підприємців. На яку суму ви даєте? От, наприклад, 200 гривень. Я ввожу 200 гривень. Пристрій фіксує покупку у своїй пам'яті, передає інформацію у податкову та пропонує мені на вибір чек – електронний або паперовий. Вилазить фіскальний чек. QR-кодом. На вибір у підприємців два варіанти. Класичний касовий реєстратор, який одночасно виступає і фіксатором продажів, і принтером для друку фіскальних чеків. Та безоплатний програмний, як додаток на телефон, планшет чи ноутбук. Фіксує операції безпосередньо на сайті податкової. З усієї пропонованої техніки Олексій обрав для себе найзручнішу. Це невеличке приміщення, я не можу встановити собі окремо взяти програму, яка буде, щомісячний платіж потрібно буде платити, встановити, наприклад, купити планшета, окремо тримати банківський термінал, за який платити, окремо встановити Wi-Fi, щоб нормально передавалося, ще й чеку друк купити. З невеликою кількістю позицій, близько 30, програмний РРО справляється чудово. Обійшлося це підприємцю у майже 14 тисяч гривень. Плюс непотрібні щомісячні платежі, як у випадку із звичайними механічними реєстраторами. Хоча відтепер в штат довелося взяти ще й бухгалтера. Надіюся, за рік воно, може, напевно, відіб'ється. В хорошому випадку, але ми не знаємо, як далі будемо працювати, тому що нововведень багато і нормально роз'яснити, розказати підприємцям, яким чином воно буде відбуватися, ніхто не знає. Ці гроші, каже, краще б витратив на розвиток кав'ярні, але від нових правил нікуди не дінешся. Зобов'язати підприємців користуватися касовими апаратами вирішили ще у 2020-му, але на їхнє прохання законопроект відтермінували. Тепер же він вступив у дію і працювати без касових реєстраторів – порушення законодавства, за що грозять чималі штрафи. Саме це призвело до чергового протесту під стінами Верховної Ради. Серед мітингарів і люди з Волині. Ні, не можна, розумієте? Буває провокація. За словами підприємців з Луцька, поліція не дозволила поставити сцену, тож нею слугує автомобіль. Протестувальники намагалися прорватися до парламенту, але їх стримали правоохоронці. Зібралися тисячі підприємців з усієї України. Люди вимагають, аби їм пояснили, навіщо малим ФОПам фіскалізація. Та скасували нововведення, яке, на їхню думку, тільки ставить палки в колеса. Тоді виходить, що в мене на прилавку, чи на прилавку того підприємця, чи там, де ми каву п'ємо, там хочуть боротися і з контрабандою, і з відмиванням коштів, і з легалізацією. Ну все вони перекладають тепер на останнього підприємця. Найперше побоювання підприємців – те, що реєстратори будуть обтяжливими для звичайних ФОПів. Чимало людей не знають, як вони працюватимуть та що робити у випадку збоїв. А ще можливий тиск з боку податкової та перевірки. На них, до слова, наклали мораторій до квітня. Що не так щось ми запрограмуємо, чи не те нажмемо, зразу приходить штраф потім в кінці року по звітності. Оце саме більше боялися. Якщо підприємець працюватиме без касового апарату, то отримає штраф у розмірі 100% від вартості проданих з цими порушеннями товарів, робіт чи послуг. За повторне порушення протягом року ще 150% стягнень. Враховуючи збитки підприємців під час карантину, ці штрафи добре вдарять по малому бізнесу. Наші доходи, тобто, зменшуються. А купівельна спроможність теж зменшує. Встановити реєстратори зобов'язали усіх підприємців, крім першої групи. Це ті, хто не залучає найманих працівників. Не знає, що робити у цьому випадку і власниця сільського магазину Ірина. Каже, найперша проблема тут – це інтернет. Мені просто страшно уявити, як я тут зможу їх обслуговувати. Через те, що в мене є касовий апарат.
горілка цигарки. От, і дуже часто в мене навіть буває таке, що не можна передати звіт. Обіг коштів у її сільському магазині, каже, мінімальний. Щоби провести інтернет, купити реєстратор, принтер для чеків, а ще щомісяця платити за обслуговування, доведеться працювати у збиток, а то й зовсім згорнути бізнес. Марія Вавренюк, Ірина Кудря, Василь Марищук, 12-й канал. 10 або 20 хвилин – саме такий час дається на дорогу, яку медики швидкої допомоги витрачають на доїзд до хворого. Однак цій вчасності заважають не лише вибоїни, сніг, ожеледиця, але й шлагбауми, тумби, натягнуті ланцюги біля будинків і не тільки. На які ризики йдуть водії екстреної медичної допомоги далі. До екстреної медичної допомоги поступив виклик. Це є критичний стан у людини. Отож, швидка допомога має 10 хвилин, аби доїхати. Водій і лікарська бригада поспішають на виклик у густонаселений район міста. 33-й квартал. Обідня перерва. Машин не надто багато, але не всі дають дорогу. Петро Панасюк, 30 років, уже за кермом. Вже рік, як руль машини екстреної допомоги став рідним. Коли виклик терміновий, на спідометрі 140. Петро знає, треба встигнути якнайшвидше. У цей час в кабіні ні пари з вуст. Тут іде час на секунди, тому і... Водія багато залежить. Але не все так просто, якщо водії не надають переваги у русі, не пускають виїхати на зустрічну смугу. Час втрачається. За таку поведінку штраф для водія підвищили до 680 гривень. Покарання повинні бути, тому що це життя. Це йде час на секунди. Ну, покарання в таких випадках потрібно, щоб було. І, ну, це свідомість водіїв. Одна справа – доїхати з сиренами до місця призначення, інша – припаркуватися вщент заповненому машинами дворі. Це один із районів Колізей, Кравчука 46, де практично дуже важко доїхати до будинку. Арки з автівками повздовж, натягнуті ланцюги на в'їзді додають нам 5 хвилин на дорогу. Тим часом пацієнт в одній із цих квартир міг уже померти. Це Кравчука, 44. Стоп, приватна територія, прохід заборонено. Фактично, якщо спецтранспорт приїжджає до таких воріт, потрібно нажимати кодові замки, аби вам відкрили двері, ну або телефонувати до всіх, щоб врятувати людське життя. Доходимо до ще однієї адреси. Це вже Кравчука, 46. Уявіть собі, машини стоять ось так, а попереду ось така ще одна перешкода. Це просто величезний ланцюг. Переступаємо. Машина ж не перелетить. Отож, об'їжджати спецтранспорту доводиться просто навколо. Втрачається додаткових 5 хвилин. Чи зможе лікарська бригада врятувати життя? Якщо об'їжджати цю перешкоду і потратити 4-5 хвилин, то дуже важливо саме не перешкода, а життя людини. Якщо спецавтомобіль не може заїхати за вказаною адресою, бригада іде пішки і госпіталізує хворого на ношах завдяки сусідам та родичам. Коли спішиш на виклика, не поступається, не маєш як приїхати до того будинку, буває часто, що йдемо пішки, доходимо до будинку. Це справді дуже впливає негативно на нашу роботу. Поки люди не будуть в цій ситуації, на місці тих хворих, пацієнтів, родичів, то вони, напевно, і не зрозуміють. А так, ну, просимо, можливо, є такі, які почують і таки зрозуміють, що наша робота важлива. Таких проблемних адрес у нашому місті аж на цілих 2 папки. Пані Валентина каже, звертаються із цими проблемами у всі міські та обласні структури. В арці припарковані автомобілі, а в нічний час вони припарковані з 2 сторін. Сюди швидка доїхати ніяк не можна, не може, враховуючи те, що там ланцюг, а тут автомобілі власники паркуються біля своїх будинків, як хоч до них добирайся, і кричать караул, якщо до них вчасно не доїхали. Аби завжди встигали, водії вигадують коротші шляхи. Вчаться маневрувати, їдуть на червоний сигнал світлофора, перевищують швидкість і не шкодують сил та здоров'я. Коли є доїзд, скажімо, проблематичний, є критичний виклик, коли дійсно хвилини вирішують життя, це є велика проблема, тому що бригада доїзду безпосередньо до 10 хвилин вони можуть не встигнути. Ще одна проблема, з якою щодня стикаються водії – вибоїни. Це під'їзд до обласного наркодиспансеру. Дороги фактично немає. Швидко по такій дорозі не вийде. Безпечність теж. Тут потрібно тільки співчувати тому пацієнту, який на ношах на такій дорозі. Це критичні випадки. Особливо, коли стан критичний або важкий, і тут качелі такі.
Новобудови, будинки, затиснені шлагбаумами і припаркованими авто ставлять під загрозу людське життя. Якщо в одній із таких квартир пожежа, куди потрібно підвести гідрант і ще й надати медичну допомогу, відлік часу йде на секунди. На щастя, під час знімання нашого сюжету усі вчасно отримали допомогу. А як буде, якщо така, не дай Боже, ситуація трапиться у вашому дворі? Швидка сьогодні приїде не до вас, завтра вона приїде до вас. Ірина Кудря, Дмитро Сердюк, 12 канал. Моя колега Анастасія Качина побувала на чергуванні у пожежників, а також знає усі особливості їх нелегкої роботи. Особливо там, де під'їхати у двір нереально, як це було нещодавно на вулиці Зацепи. Адже коли палає будинок, час іде на секунди. І чиєсь неправильно припарковане авто може коштувати комусь життя. Вдягаються на ходу, залітають в машину і вирушають. На все про все одна хвилина, не більше. Рівно стільки часу рятувальникам дають на виїзд із пожежної частини. Включили сирену і поїхали. Щоправда, аби доїхати до самого місця пожежі, бува треба витратити значно більше хвилин. Паркани, півкулі, шлагбауми та клумби. Лучани дедалі частіше беруться обставляти свої будинки різними обмежувачами руху. Хтось, аби чужі в дворах не ходили, а хтось, щоб автівки не ганяли. І якщо всі ці люди думають, що ці конструкції їх убезпечать, то пожежники твердять інакше. Чим більше витрачаємо часу на прибуття, тим більші розміри пожежі ми застаємо на момент прибуття. Річ у тім, каже Віктор Милостивий, що через встановлені у дворах будь-які обмежувачі руху автівка ДСНС не може під'їхати ні до місця пожежі, ні до потрібного часу гідранта. Тоді ж рятувальники змушені шукати вихід із ситуації. І ми починаємо їздити кругом. А поки їздять, шукають, хтось може задихнутися чадним димом чи взагалі згоріти живцем. У Луцьку таких проблемних дворів, каже Віктор Милостивий, майже 6 десятків. Аби побачити та й показати, чи дійсно кожен такий обмежувач забирає у пожежників дорогоцінні хвилини на порятунок чи його життя, сідаємо з рятувальниками в машину. Напередодні навмання обрали із переліку декілька проблемних дворів. Перший на Липинського, 4. Під'їжджаючи до будинку, впираємося у паркан. Пожежники кажуть, вручну відкрити такі ворота неможливо. Єдиний вихід – просити про це жильців будинку. Самі ж мешканці багатоповерхівки переконують, як зустрічати екстрену службу, знають. Коли я мешкаю в цьому будинку, викликаю якусь оперативну рятувальну службу чи ще якусь там службу, то я завжди зумію відкрити ворота. А ось голова ОСББ цієї багатоповерхівки пояснює, паркан – це вимушена міра, адже декілька років тому із подвір'я посупили дві автівки. Водночас, переконує вона, заїхати у двір як рятувальникам, так і працівникам інших екстрених служб більш ніж реально. Відкриваються ворота вручну, ніяких проблем нема, є відповідальні особи, які це здійснюють. Пожежно-рятувальний автомобіль без проблем проїжджає через бордюри з іншого боку будинку чи через квітник. Для таких автомобілів жодних перешкод для заїзду на наше подвір'я немає. І якщо з парканом все зрозуміло, його можна відкрити, то півкулі, якими обмежили заїзд у сусідній двір, кажуть рятувальники, так швидко не прибереш. Так, ну більше пожежні автомобілі, які мають підвищену прохідність, ну, півкулі ще вони можуть об'їхати, вони є високі, але в нас є і менші автомобілі, такі більш пристосовані для міста, вони маневреніші, нижчі. Тим же буде складніше. Ще складніше, кажуть рятувальники, із найдовшим в світі будинком, що тягнеться впродовж проспектів Соборності та Молоді. Будівля складається із 40 окремих будинків, з'єднаних між собою арками. Під'їжджаємо до однієї з них. А далі зась. Тут мало того, що шлагбаум, тут ще й припарковані перед аркою автівки. У такому випадку, кажуть ДСНС, діяти можна за двома сценаріями. Або з Соборності повертати, тут зупинитись, тоді особовий склад бере все своє обладнання необхідне, прокладає магістральну лінію і мусить пішки дійти до необхідної адреси, що теж збільшує час ліквідації пожежі. Або ж інший варіант. Об'їжджати це обмеження з вулиці Ветеранів, до прикладу, що теж, звичайно,
займе більше часу. Як варіант, каже Андрій Кучерук, можна заїхати до потрібного під'їзду з якоїсь іншої арки. Утім, гарантії, що там немає обмежувача руху, ніякої. Бо і тут, в сусідній арці, не проїдеш. Та не конструкціями єдиними. Не менш важлива проблема, розказує Андрій Кучерук, щільно припарковані авто. Мусимо зупинятися, беремо своє обладнання і рухаємося вже пішки. В той час водій автомобіля, він вже готує рукавну лінію магістральну, особовий склад бере теж рукава, апарати, шанцевий інструмент і інше обладнання буває. І це все тягнуть на якусь, буває, 100 метрів і більше. Часто густо, каже Андрій Кучерук, водії паркують свої автівки на пожежних гідрантах. Ось це, до слова, мапа, на якій вони позначені. Якщо найближчий гідрант заблокований машиною, пожежникам доводиться шукати інший. Бувають на тротуарі, бувають на клумбі, буває десь на газоні. Але якщо десь на обочині, на проїзному шляху, то часто автомобілі стають, на них не звертають увагу. Аби пожежні гідранти знайти було легше, щороку Луцькводоканал зобов'язався фарбувати їх у червоний колір. Аби перевірити, чи мапа намальована правильно, йдемо шукати найближчий гідрант. Знаєте, що це червоний колір, Саша? Ось, от показчик напротив. Вказівник – це така ось табличка, яка мусить бути на кожній будівлі, поруч якої є гідрант. У ДСНС кажуть, виїжджаючи на пожежу, ніколи не можна передбачити, які неприємні сюрпризи приготували лучани. Допомагають вирішити проблему, каже Віктор Милостивий, муніципали. Вони часто густо демонтовують різні обмежувачі в дворах будинків. Анастасія Качина, Василь Марищук, 12 канал. За кошти від вакцинації люди, яким 60+, на тижні вже можуть купувати ліки в аптеках. Таких в Україні понад 3,5 мільйона. Від 24 січня кожен із них міг скористатися грошима від держави. На власному експерименті 12 канал знайшов потенційних покупців і дізнався усі деталі. Ліки, так як букет хвороб є цілий, то хочеться тільки на ліки. Книжки й театри не потрібні, коли в аптеках доводиться залишати захмарні суми. Це 2000 треба віддати. Стільки на ліки 67-річний Сергій Ричук витрачає щомісяця, адже здоров'я – в пріоритеті. До слова, лише задля нього пенсіонер вакцинувався ще влітку. І хоча ковідну 1000 отримав майже відразу, як її в Україні почали виплачувати, витрачати її не поспішав. Чекав, поки є підтримка, запрацює і в аптеках. 24 січня програма врешті стартувала. 1000 то ліки даєте? Так, можна вже. Цього можна. Чекали десятки волинських пенсіонерів, однак попри це ажіотажу в аптеках немає. Найголовніше, клієнтів не було. Сергій – першопроходець. Симбікор 320, будь ласка. А я цим. То як? 100, 100. Програма запрацювала, тільки розрахуватися ковідною 1000 не вдалося. Наявність смартфону ще не гарантія того, що ви купите ліки. Проблема в тому, що деякі телефони не підтримують функцію безконтактної оплати. На жаль, в нас зараз ця ситуація виникає, тому що люди не знають про те, що потрібно мати байпас в телефоні для того, щоб розрахуватися. Отримати ковідні гроші можна на пластикову картку. Щоправда, поки лише у двох українських банках. Державний, який і нараховував 1000 за вакцинацію Сергію, поки таких послуг не надає. Можливо, в лікому щось і буде. Можливо, не буде. Ми в день клієнтів стільки вислуховуємо за це. Як таки витратити свою ковідну 1000, аби вона не повернулася державі, поки пластикові картки є підтримки, запровадять усі банки? Сергій надав особисті дані своєму сину, аби той підтягнув його ковідну картку на свій телефон, який підтримує безконтактну оплату. І ліки купити вдалося. Так, можете прикладати. Все, оплата прийшла успішно. Але зауважте, свої особисті дані варто давати лише тим людям, яким справді довіряєте. В іншому разі ви ризикуєте втратити не лише ковідні, а й гроші з інших банківських карток. Ще один варіант – купити ліки онлайн, адже є підтримка, працює і на сайтах. Щоправда, у двох способах пенсіонери потребують допомоги дітей чи онуків. До слова, ні паспорта, ні пенсійного посвідчення мати з собою при покупці ліків за ковідну 1000 не треба. Ці дані автоматично підтягуються при розрахунку. Тобто, якщо вам немає 60 років, оплата не пройде. Ольга Матвієва, Василь Марищук, 12 канал.
Я ж хочу побажати усім вам здоров'я, остерігатися скупчень людей, берегти себе, ну і, звісно, своїх дітей. Адже поки ніхто не знає достовірно, якими будуть наслідки від перенесеного ковіду. Ну, а ще звертаюся до кожного із вас. Зберігаємо спокій і усі разом віримо в те, що над Україною буде чисте, мирне небо. Я знаю, що ми рівно за 7 днів побачимося у цій же студії. Мене звати Ірина Кудря, і це був проект «На тижні. Бережіть себе».